Обвал у відселеній п'ятиповерхівці на вулиці Богдана Хмельницького в Києві стався 25 лютого. Коли на місце прибули рятувальники, з'ясували, що всередині працювала бригада ремонтників. Пошукова операція тривала протягом 3 діб. Врятувати вдалося 6 чоловіків. 2 загинули під завалами. 27 лютого о 4:25 вилучили перше тіло, о 8:25 – друге. Через 7 годин після цього операцію з пошуку завершили. Станом на 15:30 пошуково-рятувальні роботи по пошуку постраждалих в даній будівлі завершено. За інформацією від Національної поліції і слідчих органів, в результаті слідчих дій встановлено, що осіб, які перебували на момент обрушення конструкцій, в будівлі бути не може. У поліції також поінформували, що не мають даних про можливе перебування в будівлі сторонніх осіб, які не входили в бригаду будівельників, адже у ЗМІ висувалися версії про знаходження в будинку безпритульних. Після фінішу операції будь-які роботи в будинку зупинили до понеділка. Представники ДСНС наголосили, загрози для сусідніх будівель немає, тому протягом вихідних доступ до споруди обмежили, а на місці чергували поліцейські та рятувальники. Буде відкрита вулиця Богдана Хмельницького для руху автомобільного транспорту. Патруль поліції візьме під охорону місце події і буде працювати слідчо-оперативна група. Долю будівлі ще належить вирішити. Зараз до справи стануть проєктувальники. В п'ятницю проводився штаб в Київській адміністрації під руководством Петра Олександровича Пантелєєва. НІІСК дав, зараз розробляє пропозиції технічні, о тому, щоб ми знаружи поставили підпорки під стіни даного здання. Ці роботи будуть з понеділька починати. У Київській мерії підкреслили, що роботи у будинку проводились без жодних дозволів і з порушенням техніки безпеки. Нагадаю, дім на Богдана Хмельницького був визнаний аварійний ще в 2004 році. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.